Що таке спіруліна? Це синьо-зелені водорості, що ростуть у теплих водах тропічних регіонів, таких як Гаваї, і в субтропіках по всьому світу. Ці водорості існують мільйони років. Спіруліну вважають суперфудом за її багатий харчовий склад і користь для здоров'я. Спіруліна містить білки, вітаміни, мінеральні та інші речовини для підтримки здорової імунної системи.